На всі 100. 100% енергії ранку. Отже, сьогодні ми говоримо насправді не про достатньо таку бадьору і позитивну тему, але вона необхідна, тому що постійно ось останнім часом гостаєш стрічку новини і бачиш, що ось нові випадки, і ось ця статистика насправді вона жахає трохи. 50 тисяч, якщо я не помиляюсь, так? Так, 50 тисяч екземплярів загиблої риби, помітили наші інспектори в селі Іванівка Очаківського району Миколаївської області. Виїхала комісія на місце, зафіксували це все. Наразі чекаємо на результати досліджень, щоб зрозуміти причини такого. мору А скільки риби? потрібно чекати на ці результати і коли взагалі ось були взяті ось ці проби? Ну, Пробували взяти в той день, коли я зафіксувала, тобто в понеділок. Я думаю, що десь там в четвер-п'ятницю, ну може, там вже завтра ну буде. Буде нова інформація, яка з цього приводу. Бу бу будуть результати, але ну, попередньо а, у нас є розуміння, що, попередньо, яка причина а, причина. Масового мору, в тому, що у нас наразі цвітуть синьо-зелені водорості. Так, і... я думаю, це навіть може спостерігати миколаївці і на наших річках, а не тільки ось ті, хто був в Очаківському районі. Так, правильно? нещодавно на пляжі Чайка була зелена вода, всі там публікували інформацію про це, але мору риби тоді не було. Плюс дуже великі температурні показники останніми днями. І коли дуже багато рослинності в водоймі, то рибі просто не вистачає кисню, тобто розчинного кисню в воді, його замало, і риба просто ну, їй немає чим дихати, і вона звичайно помирає. Тобто це справа навіть не людини, а більше природи, наскільки я правильно зрозуміла, так? Так, звичайно, але. Причина того, що а, так багато водоростей, вона криється так само і в тому, як ми, люди, е, погано впливаємо на стан наших водойм. Це і скиди, це і те, що там, люди у нас можуть там, машину помити в річки. Ну, Тобто це така а, комплексна, <пливаємо> скажімо, <пливаємо> проблема, яка а, потім виливається в те, що у нас а, ну, змінюється наш стан а, річок. І надлишкова рослинність з'являється. Ну до речі, за рослинність, так і за те, що зеленіють води. Ми говорили про це в студії з екологом Олегом Деркачем, і він зазначав те, що ось кожна людина може розпочати себе, щоб покращити цю ситуацію, принаймні щоб не стало гірше, і може змінити, наприклад, придивлятися до того ж мийного засобу, тому що потім це все йде, якраз у наші водойми. Ну це один ще з приводів дійсно задуматися над тим, що ми купуємо і що потім буде. З нашою екологічною ситуацією, не тільки в нашому місті, а взагалі в країні. А, до речі, яка риба найбільше страждає? Ну, по останніх заморах у нас на Богданівці, десь здається півтори тижні тому був замор. Там був бичок, але невеликий замор був. От в Іванівці у нас Атерина, і так само бичок. Тобто, ну маленька рибка, така наша. Тобто вона найбільш така вразлива до ось цих, скажімо так, до середовища, в якому вона опиняється саме у цей час, так? Скажіть, будь ласка, куди ви потім діваєте ось цю рибу? Вона ж не може залишатися, наскільки я так розумію, ні на березі, ні там, щоб люди там бачили, йшли, забирали собі. Вона має там утилізуватися кудись, так? Ну, це вже не наша зона відповідальності, це вже зона відповідальності. Органів місцевого самоврядування, де стався замор. Ну, часто бувають факти, що люди вони збирають цю рибу, ну навіть собі. при вас, так? Ну чим взагалі це щось зараз зрозуміли наші слухачі, так? А у що це може вилитися, так? Ну, я не такий прям експерт, щоб якось коментувати. Але я розумію, що трохи принаймні в тебе інформації можливо більше, ніж в мене з цього приводу. Ось а наскільки це небезпечно для здоров'я, тому що це вже ну, це не жива риба, так ну таку, я думаю, краще не купувати на ринках. Ну, риба помирає від асфексії. А, там їсти її, збирати, не збирати ну, це відповідальність ну, кожної людини, яка це робить. Тобто я, я, я тут нічого сказати не можу. Так, але куди ви її діваєте? Ну, саме рибу, яка а, після заморів а, залишається, а, ну, ми з нею нічого не робимо. Ми збираємо, тобто є методологія, як, як ми працюємо, коли стається замор. Ми формуємо комісію, туди входять представники Держпожі, служби, а, представники ветеринарної медицини, туди входять так само наша екологічна інспекція Миколаївської області. От, а, ми а, ходимо а, по берегу. Обстежуємо його, збираємо невеличку кількість зразків риби, і потім ця риба відправляється в лабораторію. Ця риба, яка на березі залишається, ми з нею нічого не можемо робити, тому що це Але забрати її, ви можете якраз ось з цього берега, чи вона там і залишається? Ні, це вже не наша зона відповідальності, це органи місцевого самоврядування. Тобто, якщо в якоїсь там сільради або там в місті Миколаєві є там якесь комунальне підприємство, яке. Займається або якісь підрядники, які там, ну, такими питаннями, то вони, звичайно, її прибирають. Але, як правило, то риба залишається на березі і ну, її там просто ну, з'їдають чайки, збирають люди. Тобто така у нас практика. А дуже популярне питання щодо взагалі риби, що ми взагалі, як Миколаївський рибоохоронний патруль, робимо, наприклад, з рибою, яку. Забираємо у браконьєрів, коли пишеться протокол, тобто ця риба вона є якби доказом скоєного адміністративного правопорушення. Ось цю рибу ми здаємо на підприємство і її продаємо, і реалізуємо її, ну, тобто підрядник, з, яком, так, так. з яким у нас є договір, він її продає, і ці гроші йдуть в дохід ну, до бюджету нашого. А Скажи, будь ласка, чи стало зараз більше браконьєрів, якщо порівняти з минулим роком? Тому що зараз у нас все ж таки коронавірус, коронавірусна інфекція. Ось ось є якісь дослідження, статистика з цього приводу, не тільки ось особиста думка. Ну, загалом показники такі ж самі, але якраз такий пік жорстких карантинних обмежень, коли не працювали ринки, він припав на нерест. На нерестову нашу заборону, і тоді ми побачили такі зміни, коли ринки не працювали, то кількість браконьєрів на воді їх було менше, тому що зникла ось ця так звана економічна доцільність браконьєрства. І людям е, їм просто не було куди здавати рибу, тобто не було кому продати, щоб потім на ринках її перепродати. І е, тому е, трошки у нас нерест такий був спокійний, порівняно там ну, з іншими роками. А ось є цифри, щоб ми дійсно відчули, наскільки стало менше, так? Тому що ну, насправді дуже цікаво, скільки було минулого року, скільки цього року. А, і ось, до речі, Тетяно, чи спілкувалась взагалі ти? Особисто з браконьєрами, можливо, ти запитувала а, в них так, ну, з яких причин, так? Ось вони це роблять. Ну, Зрозуміла, що перша причина це, скоріш за все, гроші, а може, й не тільки. Ну, для когось це спосіб життя? Тобто. Е Ну, що простіше ходити там на роботу офіційно працювати там кожного дня або там раз-два на тиждень кинути сітки, витащити їх і потім там пару тижнів ну, нічого не робити. Ну, продати рибу, нічого не робити. Ну, Якось так. А так я спілкувалася з браконьєрами, я в рейдах іноді буваю. А що до речі, браконьєрам який строк їм чи штраф? Має бути, коли вони, ну скажімо так, зловилися, так? Так, ми, наші інспектори, складають протоколи згідно з Кодексом про адміністративну відповідальність. Це адміністративна відповідальність, це штрафи. До речі, наразі Верховна Рада прийняла закон про збільшення цих штрафів, і ми думаємо, що це суттєво вплине на стан. Скажімо так, наших рибних запасів, і буде ще жорсткіше відповідальність для порушників. От, якщо рибному господарству було завдано істотних збитків, тоді постає питання про відкриття вже криміналь... кримінального провадження і можна стати кримінальна відповідальність за зайняття незаконним рибним промислом. А які випадки найчастіше, так? Кримінальні а, вже такі провадження, чи а, все ж таки штрафами? Штраф, адміністративна відповідальність, наші протоколи потім після складання надсилаються до суду і вже суд вирішує, е, далі е, передавати і відкривати кримінальне впровадження, чи таки е, накласти там штрафи, окрім штрафів. Е, коли браконьєр добув якусь рибу, ще наші інспектори рахують збитки, які були завдані рибному господарству. Там Кожна риба має свою ціну, там карась стоїть, ну, здається, 17 гривень. Тобто, якщо там риба судак, вона 510 гривень стоїть. Тобто, ну, кожна рибинка, так, тобто, рахується кожна рибинка, кількість екземплярів, потім помножується на таксу. І виходить той збиток, який було завдано. А, ну, в принципі, якщо знаєте, друзі, загуглити так, ви завжди викладаєте якраз ось ці ціни, так а, ну точніше, не ціни, а все ж таки збитки. І тоді можна порахувати, чи краще можливо піти на нормальну роботу, заробляти чесно, кошти, спати спокійно. І тетяно, чи знайшла ти вже статистику, якраз чи нам теж краще десь пошукати? щоб так. ну насправді відчути ось цю різницю, так, між минулим 2019 роком і. 2020-тим? Ну, я можу сказати, у мене зараз відкрита статистика за цей рік. За цей рік ми вже написали 1199 протоколів, і в мене є статистика збитків. З початку року у нас вже зафіксовано збитків. на, Зараз я подивлюся, я так розумію, що крім збитків, так та штрафів, які потім а, мають сплачувати браконьєри. Якщо вони будуть нести кримінальну відповідальність, то ось цей строк він теж залежить від того, наскільки вони вчинили так шкоди і яку рибу вони наловили. Правильно, ну це вже буде суд вирішувати. Ну так, це в принципі вже не наша справа. Так, ну і за цей місяць нам ще додалося роботи. Тобто спочатку червня нам додали деякі ділянки Чорного моря, а якщо раніше у нас була, були лише там річки і внутрішні водойми, а яка саме ділянка області? додалася? Тому що я так розумію, не все Чорне море. Не все. Ну, в межах Миколаївської області, на границі з Одеською областю, Телегульський лиман, Кінбурська коса. Тобто, якщо раніше у нас Кінбурська коса була лише з боку лиману, то тепер і море так само. І вже є, є, є якраз якась інформація з цього приводу там і по браконьєрам теж, і чи поки що там немає? Є, у нас було два таких випадки. На початку цього місяця, на початку червня, на початку того місяця, як тільки передали нам Чорне море, два таких кричущих випадки. Причому в одному з них. Це було на Кінбурзькій косі, і тоді було викрито а, двох працівників правоохоронних органів: лісник і поліцейський. Тобто вони Ось так, раймалися... начебто, начебто люди, які мають довіряти населення, так? І в першу чергу бігти за допомогою, якщо що сталося, а тут навпаки. Там, там збитки були завдані а, майже на 100 тисяч гривень. Ну, немало, так, і вони якраз цю суму сплатили чи ні. Ну, ще буде суд, ми зараз а, тільки то... все ну, передано ці протоколи до суду, і далі вже суд буде вирішувати, що, як. Тетяно, і наостанок ще ось таке питання як часто відбуваються рейди? Реди відбуваються постійно, систематично. Це має бути якийсь дзвіночок, чи у вас просто ось сплановано це в графіку, так коли що ви перевіряєте. Це і планова наша робота, і так само в нас є телефонна гаряча лінія. Пропоную, до речі, зазначити для наших слухачів. Раптом вони якраз хочуть проявити свою відповідальність перед Миколаївщиною, так і можливо врятувати якусь е, рибу, щоб раконьєри не завдавали шкоди і рибі і водоймам, так? Зазнач, будь ласка. Так, телефон нашої гарячої лінії 099 663 82 20. Так, Тетяна, дякую тобі за цю інформацію. Сподіваюсь, що все ж таки відповідальних людей в нас стане більше і тих, які будуть думати не тільки про себе, так. Хоча, можливо, якщо вони подумають про себе у кращому розумінні цього слова, і світ потроху почне змінюватися, тому що потрібно ж починати себе. Хтось починає з того, що 100%. прокидається зранку, і планує вже вже правильно свій день. Хтось, можливо, вирішить, що більше він на цю справу не піде. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати нашу ранкову програму на всі 100. Хочу нагадати, що за операторським пультом для вас сьогодні працював Віктор Кінеш та ведуча Світлана Вовк. що обов'язково почуємось до завтра. 100% енергії ранку.